Вбивство журналіста. На Хмельниччині такий злочин відбувся вперше за роки незалежності України. Ольга Мороз померла від перелому потиличної кістки та набряку головного мозку. З квартири 40-річної журналістки зникли особисті речі – телефон, нетбук, ключі, зарплатна картка та золоті прикраси. Одразу після вбивства правоохоронці заявили – є підстави вважати, що вбивство буде розкрите вже невдовзі. Минуло більше місяця, але ще й досі тривають судово-медичні експертизи. Експертизу проводить експерт Шепетівського міжрайонного бюро СМЕ. В середньому судово-медична експертиза, відповідно до документів Міністерства охорони здоров'я, триває місяць. Ну, якщо є якась складність і необхідно провести ще додаткові дослідження, тому цей срок може бути набагато довше. Наразі відпрацьовуються декілька версій злочину. Підозрюваних міліція не називає. Каже лише, що це як чоловіки, так і жінки. Не виключають, що до злочину причетні одразу декілька осіб. Правоохоронці схиляються до версії. Вбивця був знайомим Ольги Мороз. Коло людей, які були близько знайомі з потерпілою, вказують нам на те, що, в принципі, потерпіла вона не пускала кого-небудь до себе в квартиру. А тому, якщо ця особа все ж таки якимось чином потрапила в житло, то це було вчинено з дозволу нашої потерпілої. Одразу після трагедії із журналісткою у Нетішині подейкували. Ольга Мороз готувала резонансний матеріал про вирубку лісу біля міста Супутника. Проте версія вбивства через професіональну діяльність досі не підтвердилася. Покази і колег потерпіли також вказують на те, що вона не займалася такими матеріалами, які могли би в подальшому призвести до негативних наслідків. Будь-яких погроз в адресу видання чи взагалі на адресу потерпілої Мороз у зв'язку з її професійною діяльністю не було. Розслідуванням вбивства Ольги Мороз займається майже 30 працівників управління внутрішніх справ області. Коли саме міліція назве імена винних у смерті журналістки, досі невідомо. Якщо справу доведуть до кінця, то вбивці головного редактора Нетішинського вісника може навіть загрожувати довічне ув'язнення. Світлана Русіна для інформаційного випуску.